Концерт на розбитих рашистських танках – це не танці на кістках, а привернення уваги до проблеми України. Проєкт «Відлуння руйнацій» уже у восьмій організовує подібну акцію. Цього разу гурт «Очеретяний кіт» зіграв свою відому пісню «Джавелін». Усе відбувалося біля села Дмитрівка на Київщині, яке на початку вторгнення зайняли окупанти. Були танки, стали брухтом. У Дмитрівці на Київщині й досі не прибрали цілу ворожу колону. Місцеві сьогодні привели сюди на екскурсію дітей, які тепер бачать те, що багато десятиліть тому пережили їхні прадіди. Положи, положи. Так, прикольно тут. Мені дід розказує, як в нього була війна, як він застав, як він її закінчив з раненнями. Має знати, як ж. Це ж історія. Село, поки тут стояли росіяни, було майже порожнім. У ньому лишилося ледь 11 людей. Вороги ховали танки між хатами, а з місцевих знущалися. Стільки пережити, стільки нервів. І ще до сих пір в мене ось проїде якась машина, що громко загула. А мене вже тако здригається. Мене мучили, роздягали наголо, на мороз вибовлено. Страшно було. Дуже страшно, із двору виходить навіть. На той момент для мене просто время остановилось. Кожна минута. Я опять плакати буду. Я не можу. Уперше вони наважилися сюди дійти аж через тиждень після звільнення, бої за село були криваві. Нині 14 танків стоять тут, немов привиди. Тож волонтери використали локацію для проєкту «Відлуння руйнації». Його створили, аби мистецькими акціями привертати увагу світу до війни в Україні. І щоразу наголошувати, нам потрібна зброя, щоб перемогти лютого ворога. От важно передати оцей страх, оцей біль, оцю навалу. Зброя для України – це не агресія. Це запобігання агресії. Гуманітарна допомога – це дуже добре. Але для того, щоб не надавати цю допомогу, не витирати соплі, пробачте, і сльози наших людей, треба підтримати наші Збройні Сили. Достукатися до світу вирішили нині піснею «Джавелін», яку вінницький гурт «Очеретяний кіт» записав у квітні і присвятив нашим захисникам. Дамо прикурити кацапські ордини, не встигне в них життя перед очима пробігти, мій друг Джавелін. Ми показуємо світу, що те, що ми робимо, наша творчість, наша музика, вона сильніша за будь-яку техніку, за танки. Якщо під час війни не абстрагуватися психологічно від страшного, то можна поїхати глуздом. Ми використовуємо все, щоб дати силу, дати енергію і тим, хто дивиться, ті, хто знаходиться в розпачі, в паніці. Ми плакати будемо після війни, а зараз маємо робити свою справу. До сьогоднішньої акції доєдналась тероборона Київщини. Кажуть, саме джавеліни перетворили ось ці танки на непотріб. Джавелін може надихати. Нині ж тероборонівці співають разом з усіма. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. На мить забуваючи про війну, хоча вона зовсім поряд. З Київської області Ольга Чайкота, Віктор Зеленков. Факти. ICTV. Єдині новини.